Радий представити вам гості нашої студії, художника-сценографа Богдана Поліщука. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що завітали до нашої студії. Для багатьох наших телеглядачів можу також розставити відразу акценти. Так, дійсно, це брат вже вам добре відомий Юлії Поліщук, яка досить часто приходить до нашої студії, розповідає про свою творчість, про свої нові проекти. І сьогодні поговоримо про ваш творчий проект, а точніше вже про результат певного часу. Буде виставка сценографії Богдана та Олени Поліщуків. Це театральні макети, ескізи та ескізи костюмів. Дивлюся зараз на сам макет, скажімо так, цього запрошення в Миколаївському обласному художньому музеї Верещагіна. Які саме роботи будете представляти? Власне, ця виставка – це така збірна виставка різних робіт за різний час, різні роки мої роботи і роботи моєї дружини Олени, яка також є театральним художником. І, власне, тут будуть представлені як і роботи, які вже реалізовані у різних театрах України, у різних містах. Так само, які можна сказати, що це є творчі роботи, які не поставлені на сцені, але вони представлені як якісь там графічні або там інсталяційні речі. А взагалі на цих жнивах, скажімо так, як довго вже? І я так розумію, що дружиною саме завдяки цій професії познайомилися? Так, познайомилися ще під час навчання у Київській національній академії образотворчого мистецтва та архітектури. Ми там навчались, власне, на сценографів, і під час навчання познайомились, і мали таке продовження, що стали чоловіками дружини. А тепер ще й творчий унісон. Так, можна і так сказати, тому що деякі вистави дійсно ми робимо разом. Власне, десь 2010-2011 року ми працюємо вже в різних театрах. Тобто стаціонарно не закріплені, скажімо так, ні за одним із театрів? На сьогоднішній день ні. На замовленнях і творчих хлібах. Художник має бути вільним. Так. Співпрацюєте з якими театрами, з якими містами? Якщо згадувати такі роботи, які будуть представлені на виставці, це і Київ, Національний театр імені Франка драматичний, це будуть представлені ескізи до вистави «Носороги» за творами ЮНЕСКО, режисер Андрій Приходько, а також вистава на вірші Івана Малковича «Райське діло». Якщо говорити про Львів, то це театр імені Леся Курбаса. На виставці я показую одна з таких останніх вистав, попередніх вистав, які я робив. Це «Благодарний Роді» за твором Григорія Сковороди. Це режисер Володимир Кучинський. І також це театр, який тепер називається «Перший театр», раніше відомий як Львівський театр юного глядача. І це вистава «Зерносховище» за п'єсою Наталі Ворожбит. Я пропоную прямо зараз нам переглянути також деякі роботи, які є на вашій сторінці в Фейсбуці. Звичайно ж, те, що зможуть побачити глядачі, які завітають на виставку. Можемо прокоментувати, що це за роботи і коли це було. Власне, це роботи такі, робочий процес, роботи над костюмами з акторами, примірки, робота з кравцем над виставою «Благодарний Роді». Власне, там такі химерні костюми, тому що це історія про звірів, і там основні персонажі – це мавпи і журавель. І, власне, питання, як зробити мавп в драматичному театрі, це не є дитяча вистава, це така дуже філософська вистава на барокові тексти Григорія Сковороди. І воно мало виглядати серйозно, з якоюсь алюзією на Босха, на щось таке химерне. І, власне, вийшли такі дуже цікаві костюми. А стосовно, так, дивимось далі. Так, це, власне, примірочний процес. Звичайно, це все робляться ескізи, робляться маленькі якісь детальки, замальовуються креслення, підбираються тканини. А це вже такі ескізи костюмів теж до вистави «Зерносховище». Вона, звичайно, це вистава теж серйозна, дуже драматична, про Голодомор. Це вже пішли інші ескізи, зараз ви бачите. Це був нещодавно, брав участь у такому цікавому міжнародному конкурсі, який відбувався у місті Грац в Австрії. Це був конкурс проєктів до оперної постановки «Дон Паскуала». І, власне, я з режисеркою Юлією Журавковою зробили такий проєкт цієї опери, і ми війшли в півфінал, і це було відібрано лише 11 проєктів, а було їх понад 82 з різних європейських країн. Там Франція, Німеччина, Італія,
Ну і власне, це було власне те, що Україна пройшла в такий півфінал. Це було дуже потужно, там було дуже серйозно. Взагалі це все відбувалося журі, і гордість бере за своїх. І власне там була взагалі не було мети якоїсь там перемоги чи чогось такого, тому що власне поїхати, поспілкуватись, побачити, що роблять театральні художники, режисери європейських країн та сьогодні, і коли це все робиться на одну тему задано, це дуже цікаво. Ну що ж, приємно, звичайно, що наші українці можуть так з гордістю представити нашу державу. А зараз над чим працюєте? Можливо, якісь ескізи із того, що ще ніхто не бачив, побачать миколаївські глядачі? З того, що ще ніхто не бачив і побачать миколаївські глядачі, дійсно таке буде, така родзинка цієї виставки, тому що, не дивлячись на те, що основа цієї виставки трошки є мандруючою, бо вона вже була свого часу і у Львові, і в Києві, і в Харкові, а сьогодні буде, завтра буде відкриватись в Миколаїві, але в Миколаїві додалися серія робіт моїх, таких інсталятивних об'єктів, можливо, подібних на скульптуру. Це такі формальні композиції, які показують, з одного боку, принцип сценографії, коли один набір предметів у різних ситуаціях повністю змінює настрій і уявлення, а з іншого боку, там є теж така своєрідна ідеологічна філософська підґрунтя, тому що в основі лежать яйця курячі, а які в різних умовах, в різних обставинах свого існування показують нам зовсім різний сюжет, різну картину. І це такий конфлікт між магазинськими, та між фабричними яйцями і писанками, ну, але сучасними. Не такими. Тобто захопили філософію і разом з тим ще Великдень, який зовсім скоро. Так, до речі. Власне, а якщо говорити про те, над чим я працюю зараз у театрі, то це іде, почалася робота паралельно над двома виставами. Одна є у Львові, в театрі академічному «Люди і ляльки». Це буде вистава лялькова. На п'єсу, яку спеціально для цього проєкту написали, на таку теж цікаву дуже, це доросла вистава буде, не дивлячись на те, що лялькова. І я дивлюся, що зараз театр «Ляльок» досить часто орієнтується на дорослого глядача також. Я думаю, що це плюс, тому що, в принципі, в всьому світі це є дорослий театр насамперед. Він пішов від дорослих вистав. І потім у нас якось склалося так, начебто це для дитячих садочків виїзний варіант, там про зайчиків і лисичків. Це має бути, але, звичайно, театр «Ляльок» має дуже потужну основу для серйозних вистав. А друга вистава, над якою я працюю, це теж сучасна буде п'єса, яка робиться для проєкту. Це драматична вистава, є такий театр Єсіних у Києві, незалежний театр, який на сьогодні не має свого приміщення, але він збирає дуже цікаву команду завжди, там режисер, художник, акторів з різних театрів і робить такі цікаві проєкти, і сподіваємося, що у вересні буде прем'єра, яка, можливо, буде мандрувати так різними містами України. Ну що ж, бажаємо вам тільки натхнення для того, щоб вистачило сил на всі міста охопити їх, на всі вистави, ну і, звичайно, щоб завжди креатив був поруч з вами. Нагадуємо нашим телеглядачам, що вже завтра в Миколаївському обласному художньому музеї Верещагіна є можливість у вас завітати. О 16-й годині буде початок цієї виставки під назвою «Сценографія Богдана та Олени Поліщуків». Я так розумію, що для вас ще ексклюзивна екскурсія роботами і можливість поставити запитання. Дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії.